козир черва. О, блин, ну и пиздец. Козырь черва. Прямые ферчи. Ой, блин, стыдный телефон, он, блин. Что ему робится? Козырь черва. Прямые ферчи. А она так телефон. А почекай, ну тут в мене... Зараз камера не буде робити. От. Отак. Отак все. У мене одна козир. І у мене одна. У мене більше, у мене туз. А де? На 8. О, бля. 6. Твоя, да? 10. 10. Туз. Нема. Голові думки. Король. Дивіться. На король. Бери. На король. Дивіться на король. Голові тут. 10. На король. Нема. Бач, короля видав, і все, бо не було чим бити. Валет. Валет мій. Валетик. Дев'ять. Валет. На валет. На валет. Мені не надо. А, мені не надо. 9? Да. На туз. Чи все? Туз. На 7. Що? Да.
програв. Ну, що ти думаєш? П'єш або приймаєш? На 6 квазів. На 6 квазів. Туску зерні. Ну, давай скорее. Валет. Туз. Нема? Нема. Так. Що ти вот? Вона, значит, з восьмерки. На 10 козирів. Нема. Ти скільки? 4 карти? По одній не ошибеся. 9. А в тебе дев'ятка козирна, валет козирний, король козирний і туз козирний. Нічия. Це ти б'єш. Даму ти б'єш. Но. Даму ти побив на 9 козир. Чекаю. На що б'єш даму? На валет. Даю даму. Ще одну. Даю туза. Даю даму ще одну. І даю на 9. І даю даму козирну. Ну да, нічийка. Нічия. Все, більше не граємо. Чого? Чи граємо? Грає. Чого ти? Я втомився. Чого? Голова була. Від чого? Від ігри. Від ігри? Ну. А ми ж тільки одну гру зіграли. В голові туман душі. Взаємно вже. Пограємо 20 хвилин і... Ой, 50 хвилин і що? Вже. Козир піка. Козир піка. Кого більше козирів, той ходить. У мене 3 козирі. Куди? Моё. Вісім. На дев'ять. Шість. На сім. Ой, мені не треба, що я беру. Ти береш і ти ходиш до мене. Що, козир? Козир піка. Балет. Балет я. Я забрав. Незаємно вже. Забрав. Голові тумана. Забрав. Забрав.
В голові там на 9. Що там таке, ти? Суспік. Суспік. Бой. Мені не треба. Тобі треба? Ні. Почому? Не надо. Почому я тебе бив по 6? Блін, 6. Шість. На валет. Нема. Ходи. Ходи, братец, крайник, лайк. Дамочка, ходишь мою дамочку. Скотина ты такая. Давай. На 10. А мені не надо, да? На, нахуй, дамо назад сюди. Моє. Я поняв, що не моє. Король. Мій король. Я поняв, що не мій. Король. Ой-ой-ой, какой козырь. На даму. Нема. Голові туман. Бляха, з тим телефоном дурацьким. Що ж ти, блін? Нема? Сім. Сім? Да. На король. Нема. Давай, старий, ходи. Десятка козирна, валет козирний, туз козирний. У мене? Да. Ти що, гониш? В голові дома. Ходи давай. А, я програв. Чого? Король. Король. На 10. Ну все, мій проигрыш. Нема? Нема? Та нема, я програв. Та я туз козир. Побіг.
Победа, победа, перемога. Самолет. Козир Хреста. Ти ходиш, я програв. Понятно, я. Чи я хожу? На 9. Смачно, да? Старі, смачно. Шесть. Вісім. Як я тебе смачно, ага. Пирожок. Шість. Шість. Козирня? Козир Хреста. Король. Хана, шесть. Шо йому робиться, коли телефон? Кумарі, бля. Дев'ять. Дев'ять. Нема. Не надо карту? Ні. Туман злива на душі. Уже. Блін, телефон впадає. А. На дан. Нема. Нема. Я забрав собі. Ти забрав? Да. Сім. Десять. Нема. Дама, чого? На що ні? Не ходимо. Не знаю. Дама моя. Що це таке? Комар, блядь, аж. Король. Король мій. Йо-моё, я проіграв. Блядь. Дама. Король.
розумієш? Сім. Десять. Король. Король. Мій. На голові туман, мила на душі. А я так отіз. Олет. Олет сім. Сім? Да. Любой. Туз. Туз? Да. На вісім козир. Вісім. На дев'ять козир. Туз. На десять козир. Нема. Два туза з козирним і десять. Угу, блядь, це козир. В тебе? Один-один. Один-один. Козир Буба. Я перший хожу, я виграв. Козир Буба. Козир Буба. Десять. Валер. Бой. Десять. Не валер. Десять. Десять. Моє. Десять. Десять.
10. Не король. Король. Моє. Король. А я такой король, не чувствую. Моя нужда. Король. Вісім. Зерна? Да. Моє. Шість. Вісім. Нема. Туз. Восьмі. Туз. Шість. Шість. На десять. Шість козирних. Ну що, валя. Отбой. Так. Що тут є? 4, 8, 9 козир, дама козир, туз козир. Так. Да. Там... Йобані комарі. 2-1 я виграю. Козир черво. Козир черво. Я ходжу перший. Козир черво. Ходи перший. Шість. Бери гноблик. Сім. Десять. Нема.
з'їхав на землі. Ты ход? Да. Сим. На король. Нема. Вісім. Вісім мої. Блять, наїбали, типу, мої. Шість. Моє. Почекай, зараз камера впаде. Дев'ять. Оле. Вісім. Вісім. Вісімнадцять. На 6 квазар. 6. То я помилку зробив. Ну нічого не зробив, це вже карта крита, як кажуть. У нас це все назад забирає. Дивіться, мать, хай буде. Бой. Бери. Мені не треба. Туз. Шість. Шість козів. На. Десять козів. Моє. Дев'ять. Дев'ять. На десять. Нема. Восьмі. Дама. Да.
Так, козир ставиш. Програв. Два туза з козирем, два рука. 2-2. Я неправильно, мені треба було далі з козів ходити, я неправильно зробив. Ну. Два-два. Ну, граем на победителя, на последнюю игру. Давай, давай. Козырь пика. Ты ходишь первый, бо ты выиграл. Козырь пика. Козырь пика, 2-2. Шість. Убив. Ти завтра знов на роботу? Так. Да. І що, вони тобі в день щось платять? Чи вони зразу, типу, потім все? Пізніше. Зарплата пізніше. Коли все зробиш, типу? Так. Да. Бери карту, собака така моя. В голові туман, сила на душі. Більше не йди, не боже. На 9. Що це робиться, Віталій? У тебе вся козір? Скот ти такий, блядь. 8. 10. В голові туман, на душі. Король. На валет. Нема отбоя. Сім. В голові туман, лива на душі. Сім. Сімерочки, мої сімерочки. Всі сімерочки мої. Шість. Сім. Шість. Сім. Бери карточки. Картішки бери, браташик. Дев'ять. На туз. Нема. Десять. 10 на 10. 10. Моє. Валет. Валет. Ну, давай! Скорей!
дама? Угу. 6. Десять. Дама. 10. 10. Вале. Туз. Тобто 7-8, дама і король, 4 карт, 4 козирі, я нічого не зроблю. Бийся. На 10. Валет. На даму. Нема. Ти 7-8, дама, король. Ну що ж я зроблю? Я нічого не зроблю. Давай, ходи, бо комарі вже, блядь, дві дай. Сім. Вісім. Дама. Єсть. Що, завтра граємо на сім? Побєда! Я сьогодні програв з рахунком 2-3. У першій грі відбулася нічия, а потім у другу гру я програв. Потім я вийшов вперед 2-1 і у кінці зустрічі поступився з рахунком 2-3. Побачимось на моєму каналі. Слідкуйте за моїми перипетіями. Угрів карти!